Спрошувати свої зусилля на рекет бізнесу та переділ економічних ринків. З вами Сергій Лещенко і програма «Чесна політика». Вітаю вас! Інсценоване вбивство, а потім воскресіння Аркадія Бабченка стало гучною історією далеко за межами України, про яку написали всі провідні газети світу. Що відбулося насправді? Можливо, нам все стане відомо колись згодом. Але якщо СБУ виявилося здатною розслідувати такі складні злочини, то давайте довіримо спецслужбі зосередитися виключно на справах, в яких вони мають прямий мандат. І, зокрема, приберемо в СБУ право розслідувати провадження, що стали способом корупційного заробітку або просто рекету бізнесу. Як депутат, я регулярно отримую скарги на діяльність департаменту К в СБУ, який займається розслідуванням так званих корупційних злочинів, хоча насправді давно мав би бути позбавлений цих функцій. Адже для подібної категорії справ є НАБУ, а також Державне бюро розслідувань, яке ми недавно створили, але досі не можемо допустити до роботи, бо це задовольняє як СБУ, так і генпрокурора Луценка. Одна з кричущих історій, коли СБУ займалася абсолютно неадекватними справами, стала мені відомою як депутату зі звернень від підприємців, що потерпали від свавілля спецслужби. Отже, під час війни, коли в столиці безкарно вбивають журналістів та офіцерів спецслужб, коли шпигуни та диверсанти знекровлюють країну, СБУ витрачала свій час, свої зусилля та наші з вами гроші на те, щоб розслідувати, кого ви думаєте, імпортерів коньячних спиртів. Розповім трохи детальніше, тому що ця історія показова. Вона закінчилась пшиком, а витрачали час чиновники та гроші платників податків абсолютно на беззмістовну річ. Ви можете уявити, справа департаменту КСБУ проти коньячників була відкрита ще 31 грудня 2014 року. Тобто прямо в день, коли половина країни вже святкувала Новий рік, департамент КСБУ взявся розслідувати злочин коньячників. Справу порушили за фактом, я цитую, вдумайтесь, перемішання на митну територію України отруйної речовини, а саме спирту етилового, а також, ще раз процитую, виготовлення алкогольних напоїв з недоброякісної сировини, що становить загрозу для життя та здоров'я людей. Звучить дуже пафосно, але як потім виявилося, відбирання зразків завезених коньячних спиртів відбулося з порушенням законів, без рішення слідчого судді. А експерти, які складали висновки, не є судовими експертами. І тепер я процитую постанову прокуратури. Використовуючи такий підхід, до отруйних речовин слід віднести всі без винятку алкогольні напої, пиво, квас, кефір та навіть грудне молоко, які містять етиловий спирт та інші продукти бродіння. Фактично, це такий собі ляпас від прокуратури СБУ. Спецслужба мучила цю справу майже 3 роки. І тільки 19 жовтня минулого 2017 року Генпрокуратура закрила її на підставі, процитую, відсутності подій злочинів, а також приписала повернуту все вилучене майно та документи їх власникам. Чому це важливо? Бо 3 роки під час війни десятки співробітників СБУ витрачали наші гроші та свій час на абсолютно нікчемну історію. А таких історій десятки, з якими до мене, як до депутата, звертаються бізнесмени. Інша гучна справа від СБУ – це коли вона розслідувала так зване фінансування тероризму імпортерами скрапленого автомобільного газу. Вона відбулася минулого, 17-го року, коли той самий департамент К при СБУ заблокував роботу 1,5 десятка трейдерів, на 3 місяці заборонивши розмитнювати завезений ними автомобільний газ, вигадуючи кожного разу нову версію. То фінансування тероризму, то наявність отруйних речовин в автогазі, то підозра про закладену вибухівку в колесні пари вагонів. І от у підсумку СБУ була змушена відступити, а один з трейдерів пішов до суду. І сьогодні через дії спецслужби, а конкретно того самого департаменту К СБУ, відбулися судові розгляди, де і перша інстанція, і апеляція підтвердили, що державний бюджет має тепер повертати понад 4 мільйони гривень цьому самому трейдеру, як нанесено йому пряму шкоду. Тобто ми, як суспільство, маємо розплачуватися за незаконні дії спецслужби. Повторюся. Таких історій дуже багато. Як і прикладів багато, коли керівник цього самого департаменту К
в СБУ Павло Демчина потрапляє в журналістські розслідування. Чи то через незадекларовану нерухомість, чи то через появу в пов'язаних з ним осіб нових маєтків. А в політичній ієрархії Демчина, як і його перший заступник в департаменті К Сергій Коваленко, входять до групи Кононенка-Грановського. З такої кришею Демчині не страшні жодні скандали, не страшно, що в нього є майно незрозумілого походження, і не страшно, що ним, як спецслужбою, були нанесені збитки бізнесменам. Більше того, через півроку після оприлюднення журналістами фактів про таємні статки президент Порошенко з нагоди чергового свята присвоїв цьому самому Демчині чергове звання генерал-лейтенанта. Провал реформи СБУ іде в тандемі з відсутністю реформи суміжного відомства – митниці, яка стала слухняною маріонеткою спецслужби в справах, пов'язаних з імпортом та експортом. Корупційний тандем СБУ та митниці генерує мільярди чорного кешу, який потім іде не лише в кишені хапух, але й в політику. І не даремно, що за 4 роки президентства Порошенка жодного прогресу в цих двох напрямках немає. Більше того, намагання міністра фінансів Олександра Данилюка хоча б почати реформу митниці закінчилося скандалом та його відставкою. Реформа СБУ, а зокрема позбавлення її функції розслідувати бізнес-кейси – це є однією з вимог до України на шляху в НАТО. Без цього Україна не стане нормальною державою, яка працює в інтересах громадян, а не кланів. І тільки так ми можемо змінити життя громадян на краще. З вами був Сергій Лещенко. До зустрічі!